приклад, який рятуватиме життя військовослужбовцям в зоні АТО, винайшли у Тернополі. Волонтери і спеціалісти розробили перші пробні моделі, кілька з яких вже відправили на схід України. Який принцип дії приладу, дізнавалася Ірина Демчук. Микола Северин, активіст громадської організації «Справа і честь», в зону АТО не лише возив допомогу, а й брав участь у бойових діях. З власного досвіду Микола знає про потреби українських силовиків. Давно обдумував, чим можна допомогти бійцям, але взятись за діло змусила особиста трагедія. Пан Микола каже, наші бійці не забезпечені засобами активного і пасивного захисту. Це не лише бронежилети і продукти харчування, а й прилади, які б могли убезпечити військових від ворожих пострілів. Ми з цим пристроєм попрацювали тут на полігоні. Ми з цим пристроєм були на сході, послухали порад людей, які зараз мають прямий дотик. І знову ж таки, щоб його поставити, ну один відвести він нічого не дасть. Це так само, як дати один бронежилет. Ну, розумієте, це має бути масово. Зараз у нас виникають певні технічні моменти, не питання в тому, що ми не зможемо це зробити. Ми зможемо це зробити, але ми хочемо, щоб він максимально був простий в використанні. Так тернопільські активісти і придумали допоміжний прилад. Принцип роботи – коли стріляють з ворожої сторони, то він показує дистанцію і напрям, звідки ведеться обстріл. Таким чином наші військові знатимуть, куди відстрілюватись. Наразі прилад готовий, кілька його зразків уже удосконалюють, каже активіст громадської організації «Справа і честь» Роман Саган. Зараз, в даний момент, ми його відтестували. Хочемо поправити програму через те, що під час останньої поїздки, поспілкувавшись з нашими розвідниками, з іншими спеціальними групами, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, була порада, щоб цей прилад зразу виводив на карту позиції, на які знаходяться хлопці. Перед тим, як приступити до роботи, тернопільські спеціалісти ознайомилися з принципом роботи схожих закордонних приладів. Хоча український аналог є зручнішим і дешевшим, у Росії схожий прилад коштує 10 тисяч доларів, тоді як наш вартуватиме не більше 600 доларів. Нашим хлопцям не вистачає спеціального обладнання, яке є за кордоном. Посидівши в глобальній мережі інтернет, ми бачили, що є багато сучасного обладнання і в Сполучених Штатах Америки, і в тій самій Росії, які допомагають їхнім спецпідрозділам і взагалі підрозділам військовим і внутрішніх справ працювати проти диверсантів, проти терористів, проти людей, які порушують закон, а ми побачили, що в нас цього немає. Відповідно, з мінімальними втратами була поставлена задача зробити цей прилад. Якщо аналог закордонного взірця коштує десятки тисяч доларів, то нас буде в десятки разів менше вартувати через те, що він зроблений, в принципі, по-простому, але функції виконують і самі. Ми були, значить, перед Великоднем, передали хлопцям святкові кошики, зразу вже показали прилад, який ми сконструювали спільно з конструкторами з Тернополя. Перевірили його. Ну, були там деякі, скажімо, недоліки, але я думаю, що ми зараз його усунемо і поставимо на виробництво, щоб захистити наші позиції.